Дольче Віта проти українського шоу-бізнесу. Гурт Окаанель запрезентував альбом, навіяний образами фільмів Федерико Феліні. Святослав Вакарчук повідомив, створив цей альбом на противагу штучності вітчизняної естради. Записали його з одного дубля, щоб найліпше передати енергетику живого виступу, а кількість додаткових інструментів та звукових ефектів скоротили до мінімуму. У доробку гурту це сьомий альбом, проте Вакарчук над цим щасливим числом у своєму житті ще не замислювався. Я би хотів, щоб це був початок чогось позитивного. Останні 2-3 роки моє життя справді було подібне на зебру. На щастя, до останнього частини зебри воно не дійшло, от, і тільки були чорно-біле. Безумовно, вже ніколи в житті ті, хто чекає там наївних пісень, а-ля альбом «Я на небі був», їх вже не буде, тому що ми інші. Ми стали старші на 10 років. Але те, що ми спробували максимально зняти весь макіяж з себе, максимально, наскільки можна, це факт в цьому альбомі. Уже зараз.